Аби бути здоровими, нам потрібно вживати якісні продукти. І ми, на жаль, не завжди можемо бути впевненими у тому, що нам продають або дістаються нам ті продукти, які ми можемо вживати, і вони нам не зашкодять. Отож, сьогодні ми перевіримо прямо тут у студії дещо з тих продуктів, які є. І ми запросили Юлію Мацук, кандидатку технічних наук і доцентку кафедри харчових технологій ДНУ імені Олеся Гончара, для того, щоб зробити експеримент і для того, щоб розповісти про те, які ж продукти вважаються найшкідливішими сьогодні, і як правильно і ретельно обирати те, що ми вживаємо. Юль, я дуже дякую, що ви прийшли сьогодні до нас, і що ми будемо говорити саме на цю тему, бо ми не завжди маємо можливість перевірити те, що ми їмо. От з чого нам треба починати? Як взагалі для себе визначити, що шкідливе, що ми взагалі ніколи не їмо? І те, що треба їсти, треба вживати. Вітаю. Дякую за запрошення щиро. Безумовно, да, здоров'я для людини – це найцінніший скарб. І 9 десятих нашого щастя залежить від нашого здоров'я. А ось поділ продуктів на шкідливі чи корисні, він достатньо відносний. Да? Ми з вами вже говорили, що все ліки і все отрута вирішує лише дозування. А коли оцінювати продукти з точки зору шкідливості чи корисності, можна собі заробити РПП, яка розлад харчової поведінки. Тому краще розглядати продукти як з точки зору їх складових. Да? Бажано, звичайно, щоб компоненти харчових продуктів, вони всі були натуральні. Не було синтетичних барвників, не було консервантів, не було різних збагачувачів. Самі шкідливі, звичайно, транжири, які можуть використовуватись для покращення органолептичних показників, для стабілізації терміну зберігання. І ці транжири, вони при нагріванні виділяють вільні радикали і можуть змінювати ліпідний профіль людини. Таким чином... Тобто це яд? Це яд, в прямому розумінні слова. Так, це яд, який потім впливає на захворювання серцево-судинної системи. Отрута. Ми їмо отруту, виходить так? Бажано уникати таких продуктів. Він може бути зазначений як гідрогенізований жир, частково гідрогенізований жир, кулінарний жир, маргарин, спред. Тому, якщо ви бачите це на пакуванні, краще уникати такої продукції. Так, слухайте, печиво, майже все складається кондитерські саме вироби, і кондитерські вироби, так, майже всі складаються з тих трансжирів, про які ви говорите. Краще надавати перевагу домашній випічці, якщо вже неможливо від неї відмовитися, якщо від такого продукту, тому краще надавати перевагу домашній випічці. І ще потрібно звернути увагу на ті антинутрієнти, які є початково в самих харчових продуктах. Є речовини, антинутрієнти називаються, які перешкоджають засвоєнню інших поживних речовин. От, наприклад, чай чи кава. Є таніни, які перешкоджають засвоєнню заліза. Воно не так засвоюється. Навіть якщо ми споживаємо різноманітну їжу, але в один прийом їжі в нас є продукти, які містять всі антинутрієнти, не так засвоюються всі речовини з їжі. Тобто ми поїли, запили чайком і все, можливо, і собі зашкодили. Що, серйозно? Ми можемо не повністю засвоювати всі поживні речовини. Так само... Юль, а скажіть, будь ласка, тобто ми їмо і чай не п'ємо після їжі? Ми п'ємо чай. Дивіться, ці антинутрієнти, вони є. Вони є і в бобових, вони є і в рослині, і в тваринній сировині початково. Але за рахунок термічної обробки ми можемо їх нівелювати. Наприклад, якщо брати зерно бобові, їх можна замочити, чи бобові. Фітинова та сама кислота, яка є в зернобобових, вона також впливає на засвоєння заліза. Її можна нівелювати за рахунок того, що ми замочили, проростили, наприклад. Взагалі ферментація дуже якісно впливає на зміну і немає цих. Наприклад, якщо ми беремо хліб, коли використовується закваска при виробництві хліба, там кисле середовище. Також для цих антинутрієнтів непоживне середовище. Але все рівно ці продукти повинні бути. Бо доведено... З чаєм так і не зрозуміло. Можна, ми п'ємо чай. П'ємо чай, да. П'ємо окремо. Чай і каву окремо. А їмо окремо чи їмо, бажано не запивати. Не запивати їжу. Да? Чай, якщо це не просто вода, то це також прийом їжі. А якщо ще з чимось, так взагалі. І
Треба розуміти, що це тільки в цей самий прийом, це не на цілий день, якщо ми там попили чаю. І все залежить же від дози, від цього ж нормування. Якщо ми не п'ємо літрами цей чай, він нам не нашкодить, наскільки. Так само і про каву. А чай з печивом, з тістечком, оце все. Ми мало того, що ми чай випили. Ви ще й заїли транжирами. І заїли транжирами. Дивіться, якщо не можна виключати продукти, якщо ми себе обмежуємо, ми з позиції такого критика до себе відносимося, і не можна там певних якихось харчових продуктів. Потім будуть все рівно зриви. Да? Ми пам'ятаємо, це наше золоте правило Парето, 80 – гарна їжа, натуральна, і 20 – їжа для задоволення. Бо наш психоемоційний стан дуже від цього залежить. Людина дуже залежна від їжі, і їжа вона як є як безпекова така. Да? Коли є їжа, значить безпечно. Зараз ми в такому напруженні, у нас війна в країні. Да? І обмежувати себе ще в харчуванні – це буде складно на психічне наше здоров'я. Тому треба з позиції любові до себе, сьогодні день закоханих, да? Тому з позиції любові до себе потрібно обирати якісну їжу, да? Обирати якісну їжу, піклуватися про себе, не обмежувати, а піклуватися. Юль, а скажіть тоді, що краще їсти? Дієтологи, нутриціологи, всі в один голос говорять про те, що повинна бути тарілка. Тарілка, і ось цю тарілку треба складати з натуральної корисної їжі, вирощеної в класному середовищі, екологічному, але майже 50% того, що ми купуємо, не вирощене в екологічних умовах, і ми знаємо, що це саме ті продукти, які можуть нам і зашкодити. Але іншого вибору у нас, на жаль, може і не бути. Тобто ми ходимо в супермаркет, в кращому випадку люди, можливо, вирощують або десь купують на ринках чи десь у бабусі в селі. Це добре, але не у всіх є така можливість. Як нам вийти з цієї ситуації? Як їсти те, що нам не зашкодить? Дивіться, да, при обиранні продукту ми дуже уважно читаємо пакування, якщо ми в супермаркеті придбаємо якийсь продукт. Чим коротший цей склад, тим якісніший продукт. Чим коротший термін зберігання, тим кращий продукт, там не використані консерванти. Якщо ми вибираємо з запакованим, не запакованим продуктом, то краще брати запакований продукт, щоб пакування було відповідне, щоб на пакуванні вказано було відповідне маркування нанесене. Бажано, щоб було нанесено лазерне маркування дати, да, це не можна стерти, перетерти, бо якщо просто якоюсь фарбою нанесено, то це легко стирається, можна переставити дату. Також там вказаний склад. І ми звертаємо, і ми знаємо, що перша речовина, яка стоїть в складі, це її речовини найбільше в цьому продукт. А далі йде по зменшенню. І вибираємо дійсно продукти з найменшим складом. По-перше, читати швидше. По-друге, ймовірність того, що ми з'їмо того, що не планували, набагато менша. Да? Бо менший склад. Зрозуміло, що зараз харчова промисловість використовує багато харчових добавок, але вони всі перевірені і дозволені. Достатньо суворе законодавство, яке контролює ці добавки, її норми. Навіть саме той глютамат натрію, да, який вважалось дуже некорисна добавка, це Е621, що краще не споживати таких продуктів. Зараз ФАО ВОЗ дало дозвіл на споживання, але з нормуванням, звичайно, да, знову ж все. Навіть якщо ми скажіть, будь ласка, от як так ми знаємо, що це не корисно, але дозвіл отримали. Це про що говорить? Ми знали, що це не корисно, бо це базувалося на неякісних дослідженнях. Глютамат натрію – це взагалі сіль глютаматової кислоти. Це амінокислота, яка навіть є заміною і виробляється в нас в організмі. Взагалі його отримують ферментацією з буряка, з цукрової тростини або з патоки. Тобто ми цього не знали раніше? Так, не було досліджень таких, які дійсно підтверджували, що він не корисний, але всі знали, що він не корисний. Зараз ФАО ВОЗ його дозволяє 30 мг на кілограм. Граму ваги можна споживати, нормується. Ну, звичайно, не треба шукати продукти тільки з глютаматом і споживати їх кожного дня. Ми ж таким чином підсилюємо смакові властивості тієї продукції, в яку ми додаємо глютамат натрію. Так, це посилювач смаку. Людина взагалі розрізняє 4 смаки, да? Солодкий, солоний, кислий і гіркий. А ще в 80-х роках 20-го століття був відкритий такий смак, як умамі. Він означає у перекладі дуже смачно. І от він міститься в натуральному м'ясі, рибі, в грибах. І це ж знову цей глютамат, але натуральний.
І він також є, взагалі він є нейромедіатором, дуже корисний для мозку, натуральний глютамат. Той, що харчовий, він засвоюється в кишківнику, він далі не прямує і виводиться з організму. Так що шкідливого там не наскільки, як ми думали, але норма є 30 міліграмів. Та краще рибу, гриби та м'ясо їсти. І їсти. Ми таким чином можемо отримати отой надсмачний інгредієнт, який буде ще корисний. Да, звичайно, їжа домашнього приготування, вона найкраща. І дієтологи так рекомендують харчуватися по правилу тарілки. І чим буде розширений, чим кольоровіша ця буде тарілка, да, якщо ми поділимо тарілку, наприклад, на дві частини, то це овочі на одній частині, а там уже в залежності від прийому їжі, там білки, жири та вуглеводи. Все це повинно бути в харчуванні. Не можна там відмовлятися від білків, чи жирів, чи вуглеводів, там, да, бо ці всі дієти, це все короткочасне і потім дуже багато зривів у людей. Трапезу обов'язково починати з білкової. Їжі саме з білка, він запустить правильне травлення. Білок – це єдиний макронутрієнт, який перетравлюється в шлунку. І він спровокує виділення соляної кислоти. Щодо сніданку, він повинен бути білково-жировий, тому що треба запустити наші системи. Далі там вже додаємо вуглеводи. Не боїмося вуглеводів. Ті, хто погано спить, можна вуглеводи, але складні вуглеводи навіть на вечерю. Бо всі дієтологи там деякі розповідають, що вуглеводи – це зло, їх не можна, і що від них там отікає людина. Ні, людина може отікати після їжі, якщо це хвороби нирок, хвороби серця, або недостатня, або надлишкова кількість білку. А що такого на ніч ви рекомендуєте, якщо перетворимо це слово в продукти? Продукти. Ну, дивіться, можна овочі, варені чи сирі овочі, якийсь легкий білок, чи це білок риби, чи білок морепродуктів. І можна якісь вуглеводи, навіть макарони можна, але тільки твердих сортів. Цукор. Про цукор стільки говорять. Це вже, знаєте, продукт, мабуть, один з перших, які вважаються правильним виключити повністю з вашого харчування. Ну і не тільки. Зараз же виробники стали хитрішими, вони зараз не пишуть «є», вони просто пишуть словами. Так? І люди, які недостатньо розуміються на тих словах, вони, звісно ж, читають «ага, немає, ну все, можна їсти». А насправді це те саме, просто написано іншими словами. Так, не треба демонізувати цукор, да? Прошу вас. Наш організм звик уже його переробляти. А ось коли йдеться про фруктозу, або замінники цукру, штучні замінники цукру, вони іноді шкідливіші навіть, чим сам цукор. Фруктоза взагалі сприяє жировому переродженню печінки, тому краще вже якусь кількість цього цукру додати, да, глюкоза, яка звична нашому організму, чим саму фруктозу. І бажано, якщо вже це є солодке, да, чи це цукерка, чи щось з доданим цукром, то після основного прийому їжі, для того, щоб не було цих високих інсулінових скачків в крові, і тоді все буде добре. І не, ну, зрозуміло, що це не великими порціями, але це може бути, не можна забирати від себе цей солодкий смак. Він може бути і фруктами, овочами людина може насититись, але якщо це якась одна цукерка, яка додасть їй настрою і наснаги до життя, то це... Нехай краще з'їсти, так, ніж потім турбуватися про те, що ой, як було б добре, і настрій поганий, і все інше. Юль, ви принесли сьогодні такі пробірочки, і ми маємо можливість перевірити один з продуктів прямо тут у нас у студії, і люди це можуть зробити вдома. Так, да. Це я принесла приклад молока. Ми тут спеціально зробили, трошки його фальсифікували. Є різні способи фальсифікації молока. Ну, по-перше, це розведення для збільшення його об'єму, це коли додають воду, а потім додають інші речовини для того, щоб налагодити густину. Також можуть додавати різні розкислювачі. Зараз ми перевіримо, ось у нас тут є два зразка молока. А що за молоко ви брали? Це в магазині куплене? Це в магазині куплене молоко. Ви його розвели спеціально, як роблять виробники. Я його підготувала, скажімо так. Да? Іноді до молока можуть додавати крохмаль. Чому додавати крохмаль? Коли ми його розведемо, його густина змінюється. А молоко приймають і контролюють по густині. Це такий вагомий показник. Густину міряють ареометром. Зараз у нас немає можливості поміряти густину, але ми можемо перевірити, чи є тут доданий крохмаль. Да? Крохмаль має якісну реакцію з йодом. Якщо ми трошки нанесемо сюди ось крапельок йоду, це молоко просто з магазину. Зараз у нас... Отже, ми купили молоко, і ми не знаємо, на базарі, наприклад, так? Так, і ми не знаємо, чи є в ньому крохмаль. Так, так. Да.
От беремо капнули крапнули йод. Трошки йоду, да? Тут ось молоко, я тут оцей зразок, я нічого не додавала, це зразок з магазину. Якщо є крохмаль, то йод повинен посиніти. Бачите, немає крохмалю. Немає. Немає. А цей я тут вже спеціально додала крохмаль для того, щоб зрозуміти, чи відбувається в нас реакція. Бачите, трошечки там йде, йод взагалі зникає, там синя штука. А є осад внизу. Внизу, да. Треба просто підняти пробірку, подивитися, наскільки з'являється цей осад. Бачите, там видно. Да. Я не знаю, чи видно на камеру, але ми бачимо, що осад є. Є. Так. Тепер можна перевірити, і іноді додають ще соду для того, щоб молоко краще зберігалося. Ну, щоб не скисало. Щоб не скисало, да. В першій пробірці у нас немає нічого додано, напевно, бо це з магазину, да, зараз. Перевіримо разом. Зараз я нічого, я спеціально нічого не додавала. Це оцет, якщо буде шипіти, то значить є там сода. Зараз ми перемішаємо. Поглянемо, чи щось відбувається. Нічого не відбувається, значить немає в магазинному молоці, немає нічого. А тут уже давайте подивимося цей зразочок, чи відбувається у нас. Зараз я перемішаю все. А скажіть, будь ласка, ось коли на базарі ми купуємо молоко. Дивіться, іде шипіння. Шипить. Бачите, ось таке легке шипіння йде зверху. Є. Да. Видно, що соду додали. Да, так. Буде шипіння, можна більше додати, буде, звичайно, більший ефект. І ти зараз я перемішаю. Але зрозуміло, і навіть шипить, от подивіться, як шипить. Бачите, якщо... бачите, які ашпіна пішла. Угу. Да. Так можна перевірити. Да. І коли у нас, дивіться, ось як виглядає колір молока. Да? Ось є молоко в нас. Отаке аж біле? Аж біле – це розведене, да? А це натуральний колір, такий жовтуватим воно повинно бути. І, звичайно, перві – це органолептичні показники. Якщо ми оцінюємо запах, смак, ми бачимо, повинно бути однорідний колір, не повинно бути ніяких вкраплень, ніяких пластівців, то значить молоко якісне і по запаху. І якщо ми додаємо, наприклад, спирт в молоко… Це оте, що біле? Те, що біле, да, те, що розведене водою. Там є білкові речовини, вони повинні звернутися і повинні утворитися пластівці. Угу. Але якщо воно розведене, то ніяких пластівців не утворюється. Да. Зараз ми перевіримо реакцію з тим, що не розведене молоко. І додамо сюди спирту. І там повинні утворюватися, зверніть увагу, там утворюються пластівці такі легенькі. Іде денатурація. Так, дивимося. Є? Ану, подивіться. Давайте зараз глянемо. Є? Чи немає пластівців? Немає. Немає пластівців. Ну, значить, і це молоко трошечки з магазину розведене. Злегка з'являються такі, от знаєте, як наче жирні такі плямочки зверху. Але от складно сказати, коли розведено, чи зовсім розведено, чи трошки розведено. Да, можливо, да, можливо, тут не наскільки розведено, наскільки розвела я ту пробірку. Так, але видно, що тут звертається трошки молоко, а оте ні. Ось, бачимо, так? Ну, я не знаю, чи вам видно, ось пластівці, бачите, ось тут по краєчку пробірки, ми бачимо, що пластівці таки з'являються, так. Якась жирність таки є. Присутня. І хочу сказати, що якщо перевірити, чи додані антибіотики, чи ні, можна поставити молоко на скисання. Якщо воно не скисне, то там додані антибіотики для того, для подовження терміну зберігання. Пані Юлі, я вам дуже дякую, що ми сьогодні змогли визначити, наскільки ж натуральним і корисним є молоко. Ми побачили, що декілька способів існує. Можна в домашніх умовах це зробити. Особливо це буде стосуватися, мабуть, тих людей, в яких є маленькі діти, яким обов'язково потрібно перевіряти молочко, щоб дитина отримала корисні властивості цього молока. І якщо ви купуєте в магазині теж якусь марку, ви вже для себе обираєте, перевірте, будь ласка, щоб ви точно знали, що це молоко можна вживати вам і вашим дітям. І тоді ви будете впевнені на 100%, що все добре. Юлія Мацук сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що розповіли про ті продукти і якість, особливо їхню, на яку потрібно звертати увагу кожного дня, адже ми хочемо бути здоровими. Дякую вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин. Yeah.